Родинний футбол-фест вперше відбувся у Хмельницькому. На цьому спортивному заході усі учасники сім'ї могли не тільки бути разом, але й позмагатися у футбольному матчі. У кожній команді по три учасника, розповідає головний суддя змагань Андрій Сас. Граємо по правилах вуличного футболу 3 на 3. Єдина особливість, тому що вратар не може грати руками. Якщо вратар зіграв руками, пробивається боліт такий, своєобразний, як в хокеї пробивається. Всі остальні правила згідно правил футзалу, затверджених в Україні. Першу перемогу у змаганні отримає родина Гордіївих проти родини Затилкіних. Рахунок зустрічі 4-1. Мама воротар, папа защитник, я нападаючий. Почувалася дуже відповідально, але зібралася, акумулювала всі сили і отримала масу позитивних емоцій. У нас син займається футболом, у нас футбол завжди, на всі вихідні, всі святкові дні. Щоб подивитися на гру своєї родини, приїхав з Кропивницького дід Назара Гордієва Федір Першегуба. Це дуже вразило, що у вас проходять такі змагання. Ми привеземо на свою маленьку батьківщину, такі, що розпочалось таке свято, така традиція у вашому місті. У змаганнях є обмеження за віком, розповідає начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес. Мають можливість прийняти родинні команди, тобто тато, мама, діти, родичі, близькі. І було прийнято рішення, щоб дітей обмежити у віці до 12 років. Сергій Ремес каже, футбол-фест планує зробити щорічними змаганнями. Географію будемо залучати більше команд, можливо, будемо проводити в декілька днів такі змагання. Андрій Гумений, Олександр Грушевський, новини Поділля Центр.